Вітаю! В прямому ефірі новини на Суспільному. Одеса. В студії Лейла Церковнюк. Керівництво Одеського обласного центру психологічної реабілітації заперечує побуття дітей, що мешкають в їхньому закладі, а також психологічний тиск та знущання над ними. Про це розповів Віталій Кондратюк, заступник директора закладу, коментуючи обвинувачення громадської діячки Зої Мельник. Зазначимо, вчора вона заявила, що дітей у закладі б'ють. Більше подробиць далі у сюжеті. За словами громадської діячки Зої Мельник, діти з Центру психологічної реабілітації дзвонили їй та розповідали про побиття та знущання зі сторони охорони притулку, а також про психологічний тиск з боку керівництва закладу. Навіть співробітники поліції не мають права опрашувати або допрашувати дітей без психолога, або без батьків, або без органів опіки. А тут охоронники приїжджають, збивають, наказують, виховують. Вот. И это, естественно, это не закон, это преступление. Для того, чтобы это все расследовалось, для того, чтобы это не повторялось, да, эти люди должны быть наказаны, эти люди должны быть отстранены, для того, чтобы следствие проводили независимо. Наразі у Центрі психологічної реабілітації перебуває 43 дитини. За словами Віталія Кондратюка, заступника директора закладу, віком вони від 3 до 17 років. Сьогодні заклад працює у звичному режимі. Представники охоронного агентства не контактують з дітьми, заявив заступник директора Центру психологічної реабілітації Віталій Кондратюк. Знущання над ними заперечив. Основной контингент – это дети с неблагополучных семей. И, конечно же, у них откладывается и тот же удар, который был дома. И когда ты задашь ребенку вопрос «тебя бьют?», он ответит, конечно, безусловно. На этот вопрос, что да, потому что с ним насилие происходило какое-то определенно дома. Если следственными органами в процессе расследования будет доказано и предъявлены факты, то поверьте мне, тот человек, который будет выявлен, который применял насилие в отношении детей в нашем центре, он будет уволен немедленно. Незважаючи на тимчасове відсторонення від служби, до Центру психологічної реабілітації продовжує ходити, сказала директорка закладу Інна Іщенко. Я хожу на работу, потому что есть ряд функций, которые нужно выполнять. Это хозяйственные вопросы. Мы готовимся к отопительному сезону, благополучно запустились. Но есть все равно еще такие вопросы открытого характера, где нужен какой-то ремонт, питание, заключение договоров. Эти обязанности с меня никто не снимал. Володимир мешкає у центрі місяць. Розповів про своє життя у ньому. Тут классно, вкусно кормлять. Они нормально относятся с нами. Ни разу на меня голос не подняли. Рукоприклад это вообще запрещено здесь. Христина перебуває у центрі 7,5 місяців. З нього тікала. Розповіла, чому. Я збігала, тому що мені хотілося погуляти. Потім я приходила. Здесь, які діти уходять, вони, у них цель вообще пойти погуляти і повернутися. Служба у справах дітей Одеської обладміністрації перевіряє інформацію про можливі знущання над дітьми. Про це розказав її керівник Володимир Самборський. Якщо, скажімо так, слідство доведе, що дійсно таке відбувалося, то звісно, що тоді будуть вжиті заходи і щодо кримінальної відповідальності цих осіб, які це можливо, і так само, якщо про це знав персонал. Але на даний час, от станом на сьогодні, у нас немає інформації від правоохоронних органів про те, що дійсно ці факти мали місце. Олександр Мельниченко, Євген Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса. До причалу Одеського морського порту пришвартувалися кораблі для пошуку морських мин 4 країн Альянсу – іспанські, румунські, болгарські та італійські тральщики. Про це розповіли у прес-службі Міністерства оборони України. Зазначимо, ці кораблі ведуть патрулювання у Середземному морі у складі 2-ї постійної протимінної групи НАТО. До Одеси вони прибули з дружнім візитом і перебуватимуть тут протягом тижня. Планується, що угруповання кораблів відвідає делегація НАТО на чолі з генеральним секретарем Енсом Столтенбергом, який приїде в Одесу завтра. Ми намагалися зв'язатися з адміністрацією Одеського морського порту, аби вони прокоментували прибуття кораблів в Одесу. Наразі там слухавку не взяли.
Перша група учнів новоствореної водолазної школи Військово-морських сил України відпрацювала занурення у відкрите море зі спорядженням. У цій практичній частині силовики відпрацювали міри безпеки під час проведення водолазних спусків та робіт. До цього вони мали теоретичні заняття і відпрацьовували теорію в басейнах. За тим, як проходили практичні навчання водолазів в морі, спостерігав Сергій Козачинський. Занурювання першої групи учнів водолазної школи проходили на базі практичної гавані Військово-морських сил. Дозвіл на спуск під воду отримали 12 людей. Водолази закріплювали теоретичні знання, отримані впродовж місяця. Серед основних завдань – відпрацювати дії під водою та дотриматися мір безпеки під час проведення спусків та робіт. Після завершення курсу їм буде присвоєна перша робітнича кваліфікація – водолаз. Звичайний водолаз, тобто умови спусків, вони будуть допущені до відпрацювання спусків і простих звичайних робіт на глибинах до 30 метрів. До складу першої групи водолазів увійшли представники управління державної охорони, спецпідрозділу поліції КОРД, протидиверсійного центру. До них приєдналися водолази аварійно-рятувального загону. Вадим – один з тих, хто брав участь у спусках під воду. Є страх, але ми боремося з ним. Коли ти знаходишся на ґрунті, піднімається мул, ти нічого не бачиш, це перебороти треба відчуття. В воді треба поводитися дуже спокійно. Підготовча програма, за якою навчають водолазів, відповідає стандартам країн НАТО. Про це розповів начальник пошуково-рятувальної служби ВМС України Олексій Нестеров. За основу взяли водолазну підготовку Військово-морських сил Великобританії. Ми стараємось балансувати, тобто давати в достатньому об'ємі теоретичні знання. Після цього на минулому тижні наші курсанти склали іспити. І зараз вони допущені вже до практичної частини. У них була можливість працювати перші свої спуски в басейні. І зараз це другий день, які водолази працюють в реальних умовах. Поява водолазної школи, продовжує Нестеров, дозволить вирішити проблему браку професійних водолазів найближчі 2 роки. Для цього, каже, розроблено стратегію. Сергій Козачинський, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса. Сьогоднішнього дня в Одесі розпочали розпломбування лічильників газу на котельнях комунального підприємства теплопостачання міста Одеси. Про це розповів заступник директора департаменту міського господарства Одеської міської ради Сергій Агуца. Загалом теплопостачання міста Одеси обслуговує 147 котелень. Всі вони готові до опалювального сезону. За словами Сергія Агуци, розпломбування лічильників має зайняти близько тижня. С 1 ноября, как и гласит распоряжение городского головы, мы начнем отопительный сезон, и как прописано в данном распоряжении, первыми объектами, которые будут включаться, это будут школы, детские сады, медицина, образование, здравоохранение. Тариф, который на сегодняшний день будет выставлять теплоснабжение города Одесса, составляет 1220 гривен, такой, как он был. Каким он будет, это будет после принятия решения нацкомиссии. Нами подготовлены фактически все расчеты по тарифу. Данные расчеты проходят процедуру согласования в Национальной комиссии. Там есть определенная процедура, как эти тарифы утверждаются, согласно закону Украины, мы действуем по этой процедуре. Як зазначив Сергій Агуца, нові тарифи будуть відомі наприкінці листопада. Оплата тепла до їхнього затвердження перераховуватись не буде. Наразі це всі новини. Більше дивіться у випуску о 19-й. Слідкуйте за нами у YouTube, Instagram, Facebook та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Лейла Церковнюк. До зустрічі в ефірі.